У цьому ролику розповім вам, як визначити, чи продаєте ви ризикову категорію товарів чи ні. Кожному ФОПу це дуже важливо знати, щоб розуміти, чи потрібно вести первинну документацію та облік товарних запасів. Поговоримо про ювелірку, техніку та складні технічні пристрої. Буде багато важливої інформації та посилання на нормативно-правові акти, тому додивляйтесь до кінця, буде точно корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. ФОПи-загальники, ФОПи-єдинники на третій групі, які працюють з ПДВ, незалежно від того, що вони продають, завжди ведуть первинку та облік товарних запасів. А от ФОПи-єдинники на другій-третій групі, які є без ПДВ, ведуть тільки тоді облік товарних запасів та первинні документи, коли в них є так звана ризикова група товарів. Законодавство під ризиковою групою товарів розуміє три основних блоки. Це ювелірка, це є техніка і це є лікарські засоби. Власне, реалізація цих товарів тягне за собою обов'язковість ведення обліку товарних запасів, а також первинних документів, а якщо ви цього не робите, то штраф досить високий, в розмірі 100% від суми реалізації. Саме тому важливо кожному ФОПу перевірити себе і визначити, чи нема часом в його обороті товарів, які відносяться до ризикової категорії. Давайте з кожною категорією по порядку розберемо. Із ювеліркою все насправді найпростіше. Якщо ви продаєте дорогоцінні метали, золото, срібло, а також дорогоцінне каміння, скоріш за все, ви є ювелірним магазином і у вас є ця ризикова категорія товарів. Тут, в принципі, все визначається найпростіше і найбільш однозначно. Якщо ви продаєте лікарські засоби, тут теж не все складно, але чуть-чуть вже складніше, ніж з ювеліркою, бо є певні неоднозначності. Ми визначаємо певні засоби лікарськими тоді, коли вони згідно коду УКТ-Z відносяться до групи лікарських засобів. Очевидно, що не завжди можна дізнатися код УКТ-Z. В даному випадку, якщо ви не знаєте код УКТ-Z свого товару, то це потрібно питати або в виробника, або в імпортера, або в вашого постачальника, а якщо вони вам не можуть з цим допомогти, то єдиний спосіб – це провести товарознавчу експертизу та встановити код УКТ-Z цього товару. Насправді, в більшості з лікарськими засобами все теж плюс-мінус інтуїтивно зрозуміло, що є лікарським засобом, що не є лікарським засобом, але є певна одна специфіка, яку важливо не пропустити. Очевидно, що ми розуміємо, лікарські засоби є ризиковою категорією, і тут потрібно вести і первинку, і облік. Але презервативи та маски медичного характеру, які є протиепідеміологічним захистом, теж є медичними засобами. І досить часто в звичайних супермаркетах, які працюють в тому числі на ФОПах, можна їх зустріти. Ми знаємо відомий наказ 496 Міністерства фінансів, який зобов'язав вести облік товарних запасів і первинну документацію в строгому порядку. Так от, до цього наказу Мінфіну податківці випустили роз'яснення, що якщо у вас навіть є 1% медичних товарів, то ви тоді повинні вести облік товарних запасів на всі ваші товарні позиції. До чого я веду? Якщо ви звичайний супермаркет, продаєте продукти, тобто не ризикову категорію, але у вас хоча б буде 1% ризикової категорії, то ви тоді зобов'язані вести облік вже на повністю всі товари. Ну, наприклад, супермаркетом продають маски та презервативи, і крім того, в більшості продукти. То, виходить, згідно позиції податківців, ви повинні вести облік товарних запасів повністю на все. І, скоріш за все, податківці на перевірці це будуть вимагати, оскільки вони будуть керуватися своїм внутрішнім роз'ясненням. Насправді, про це роз'яснення податківців, яке є певним ящиком Пандори, я вже розповідав у своєму іншому ролику, запрошую вас його переглянути, щоб бути в курсі, яку свиню вони нам хочуть підсунути, але знову ж таки, той, хто знає і володіє інформацією, той буде більш захищений, порівнянні з тим, для кого це буде перший раз сюрприз вже на перевірці. Тому обов'язково перегляньте. Окей, з ювеліркою та з ліками ми розібралися, тепер залишилася найцікавіша категорія – це перелік складних технічних пристроїв та все, що відноситься до цих складних технічних пристроїв, які мають підлягати гарантійному обслуговуванню. Насправді, об'єктивно, в цьому переліку і взагалі в понятті складних технічних пристроїв є десятки питань, але, на щастя, в мене для вас є конкретні чіткі відповіді, які прив'язані до нормативних актів. Ну, по-перше, мусимо з вами почати з того, що є постанова Кабінету міністрів, яка встановлює чіткий конкретний перелік складних
технічних пристроїв. Останній раз вона оновлювалася у 2017 році, але ще до цього часу діє в тій редакції в повній мірі. Воно і може добре, що вона не оновлювалась, і список товарів не розширюють, бо там деколи є взагалі спірні позиції. Так от, оригінал посилання на цю постанову, як завжди, залишу в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли попрацювати із першоджерелом. В принципі, ця постанова насправді дає досить чіткий перелік товарів, які є складними технічними пристроями, а які не є ними, оскільки не відносяться в цю постанову. Але цю постанову також треба вміти правильно читати, про що я вам зараз розповім, знову ж таки, на основі роз'яснення Міністерства економіки, яке теж залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви могли працювати з першоджерелом. Але спершу ще декілька важливих питань. По-перше, люди думають, що якщо пристрій включається в розетку або є на акумуляторах, то він точно складний технічний пристрій. Або, наприклад, думають, якщо в них є гарантійне обслуговування, то це вже теж точно складний технічний пристрій. Ні, воно так за такою логікою не працює. Якщо пристрій включається в розетку, він дійсно може бути технікою, але не факт, що постанова вважається складним технічним пристроєм, і тому облік товарів здійснюватися не буде. Ну, наприклад, яскравими прикладами є електрочайник, або, наприклад, мікрохвильова, або, наприклад, кип'ятильник, які включаються в розетку, які підлягають гарантійному обслуговуванню, але вони не віднесені до ризикових категорій товарів згідно постанови, а отже не є такими. Тобто, як бачимо, логіка не працює так, що якщо включається в розетку чи є гарантія, то це вже складний технічний пристрій. Але, до речі, зверну вашу увагу, що в цій постанові є деколи навіть і несподівані позиції, тому її однозначно кожному потрібно переглянути самостійно, там є чіткі товарні позиції. Наприклад, садовий пилисос, повітрюочищувач, снігоприбирач або, наприклад, якийсь компресор – це в розумінні постанови є складний технічний пристрій, який потребує обліку товарних запасів, ну але чайник електричний цього не потребує. Тому на цьому контрасті, в принципі, завжди читайте цю постанову, щоб визначити чітку товарну позицію. Так от, як її правильно читати? Все працює тільки в межах цього переліку, і цей перелік складається з груп та підгруп. Група – це є 4-значні цифри, підгрупа – це є 10-значні цифри. Деколи групи мають підгрупи, а деколи групи не мають підгруп. Якщо група, яка має 4 цифри, не має підгруп з 10 цифрами, то це означає, що всі категорії товарів, які є в групі, відносяться. Якщо в конкретній групі є підгрупи, які мають 10-значні цифри, то це означає, що не вся група є складними технічними пристроями, а тільки те, що віднесено у підгрупу з 10-значним символом. Розберемо на конкретному прикладі. Ви зараз бачите на екрані групу 9507, це є музичні інструменти. І вона підгруп не має. Тобто баян, акордіон, фортепіано, гітара – це все буде складним технічним пристроєм, незалежно від виду інструменту. Але знову ж таки далі, ми знову ж таки на екрані, бачимо групу 9503, це є дитячі іграшки тощо. І крім того, вона має підгрупи, наприклад, там певні роботи і так далі. От, власне, це не означає, що всі дитячі іграшки будуть відноситися до складних технічних пристроїв, а тільки ті, які є в підгрупі. І, власне, це все не я придумав самостійно. Очевидно, що ви завжди хочете нормативку, і ви не можете зіслатися на моє відео і сказати, ось, Янків мені сказав, тому я так роблю. Так от, власне, все це, що я вам пояснюю, ґрунтується на основі роз'яснення. Його нам підготувало Міністерство економіки України, і я, очевидно, що на нього залишаю посилання в своєму телеграм-каналі, щоб ви завжди могли працювати із першоджерелом. Але суть основну я вам пояснив, щоб ви були в курсі. Тепер давайте зробимо невеличкий підсумок відео. Отже, ризикова група товарів потребує облік товарів і первинні документи, навіть якщо ви єдинник. Це ювелірка, ліки та складні технічні пристрої. З ювеліркою все найпростіше, блистить, золоте каміння, це точно ювелірка, ви ювелірний магазин, однозначність тут явно є. Якщо ви ліки, тут все більш скользко, але інтуїтивно теж ми можемо розуміти, що є ліками, що не є ліками. Тому, власне, майте це на увазі, враховуючи ті нюанси, які можуть, наприклад, спіткати супермаркет про засоби медичного характеру, типу презервативи та маски. Майте це на увазі. З складними технічними пристроями все дуже складно, але, знову ж таки, завдяки роз'ясненню Міністерства економіки, чіткість вдалося здобути і зрозуміти, що буде складним технічним пристроєм, а що ним не буде. Отже, на основі
цього, сподіваюсь, що вам це відео було корисним, актуальним. Тепер ви точно зможете визначити категорію товарів, чи відноситься вона до ризикової, чи не відноситься, та не допустите помилок у своєму обліку. Якщо вам потрібні платні послуги або ж консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних роликах, а попереду нас очікує багато цікавої інформації.